Okay, ich möchte wiederholen, ich habe hier einen Freund getroffen, der aktiv war in diesem Widerstand und er gehörte zu einer Mannschaft aus 100 Menschen, die gestern auf einen friedlichen Protest in einen Park gegangen ist, ein friedlicher Protest, keine Waffen, kein gar nichts. Und von diesen 100 Menschen hat er jetzt heute 20, vielleicht 20 gesehen. Я хочу сказати, що я зустріла свого друга з однієї сотень, і який розповів мені, що в сотні було 100 людей, і вони, які пішли вчора на Маріїнський парк, з них сьогодні він бачив 20. Тобто 80 людей невідомо де, невідомо що з ними, із тієї сотні, що вчора пішла на Маріїнський парк. Und die Mehrheit von Mannschaften ist bei denen ist es auch so. So 80% von Menschen. Also wir, gestern sollten wir ein Polizeiauto beschlagnahmen und wir haben es geschafft, da wegzufliehen, weil wir waren umkreist. Wir haben auf uns geschossen. Also ich zeige jetzt Gesichter nicht. Я зараз не показую обличчя, тому що в даному випадку я не хочу нанести, як це називається, поганого зробити цій людині. Я просто хочу доповісти вам цю інформацію, щоб ви знали, що вищо відбувається. І, чесно кажучи, я просто рада, що кияни прибули, тому що тих людей, які стояли в першій лінії на Майдані, їх покусило. Дивіться, 100 людей, цей хлопака бачив 20 сьогодні. Такі мирні протести.